Компанія, Українська бронетехніка передала Збройним силам України для проведення випробувань на передовій роботизовану платформу Аджама. Розробником цієї платформи є компанія Меланеан з Об'єднаних Арабських Еміратів, а саме українська бронетехніка вносить свої доопрацювання в ці системи. Виконувач обов'язків головного конструктора української бронетехніки Богдан Петрів розповів про це в інтерв'ю. Головна мета цих випробувань полягає в перевірці ефективності роботизованої платформи Аджама за різних умов на фронті. Згідно з висновками військових, буде вирішено, чи можна доопрацювати цю платформу в Україні або ж чи необхідно звертатися до партнерів з Мланен для внесення необхідних змін. Петрів додає, що Аджама має можливість встановлення різноманітної зброї, але наразі військові випробовують платформу без озброєння. Проте з часом, імовірно, проведуть тестування аджама із використанням різних видів озброєння, що дозволить визначитись із вибором конкретної зброї, чи то кулемета та іншої протипіхотної зброї, чи, можливо, встановлення протитанкових комплексів. Роботизована система аджама має амфібійні можливості, і її система управління ретельно протестована, додав ВО Генерального конструктора української бронетехніки. Раніше було повідомлено. Що презентація платформи Аджема відбулася на виставці Зброя та Безпека 2021, що проходила у червні цього року. Також українська бронетехніка уклала угоду на роль дилера наземних дронів Аджема від компанії Милан в серпні 2021 року.